Вітаю вас! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі від COVID-19 провакциновано 39 736 осіб. Смертельне ДТП. Загинуло двоє молодих чоловіків із Золочева. Ми запитали у людей, чи готові вони до опалювального сезону та чим опалюють житло. Смерть учасника АТО на Золочівщині. У поліції розповіли деталі. Покійного побив односельчанин. У Золочеві відбувся тенісний турнір. ДТП у Золочівському районі. Встановлено водія та авто, що збив пішохода. Як на Золочівщині мисливці відзначали свято Покрови. Українці на Золочівщині вшанували вояків УПА. Військовослужбовці військової частини А-2562 вітали з Днем захисників та захисниць України. У Червоненському вищому професійному училищі провели патріотичний флешмоб. 17 жовтня у 7:45 до служби рятунку 101 надійшло повідомлення, що на трасі Львів-Тернопіль в селі Ясенівці Золочівського району трапилась дорожньо-транспортна пригода. На автодорозі Львів-Тернопіль відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю легкового автомобіля та сідлового тягача. Наслідок даної дорожньо-транспортної пригоди, на жаль, загинуло двоє учасників дорожньо-транспортної пригоди, а саме з легкового автомобіля. На даний час оформляємо огляд місця події, встановлюємо всі обставини. По даному факту буде прийнято рішення про внесення відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань. Їхав в сторону Тернополя, водій автомобіля переді мною їхав швидкість кілометрів 80, може трошки повільніше, швидше, я не можу все точно. І проїхав суцільну смугу, потім вернувся в нормальний рух по своїй полосі і потім повністю виїхав на зустрічну і вдарив фуру. Ну і я частково об'їхав, але не зовсім. От, швидше вони заснули, я не можу говорити точно, але виглядає, що заснули. За даними Золочівської районної державної адміністрації Львівської області, за попередній тиждень у Золочівському районі провакциновано 3007 осіб від COVID-19. Щеплення проводились вакцинами Pfizer, AstraZeneca та CoronaVac. Всього у Золочівському районі на даний час вакциновано 39 736 осіб. 15 жовтня розпочався опалювальний сезон. У мешканців та гостей Золочева кореспонденти Золочев.нет запитали, чи готові вони до опалювального сезону та чим опалюють помешкання. Готові, але не хочемо платити стільки до того часу. Страшні ціни. А чим зігріваєтеся зимою оселю? Оселю підігріваємо, я з села, так скажу, то дровами палимо. Так трудно інакше з тим газом зробити щось. Перейшли на дрова. Так, газ дуже дорогий. А і зовсім тепла немає від того газу. Газ гріє. Я поставлю чайник, поставлю пів літри води, я чекаю, я ще наїм, а чай ще не закипить вода. Дуже поганий газ. Дякую. Чи готові ви до опалюваного сезону? Готові. А чим опалюєте? Дровами. Я все готовий. А чим зігріваєте свою оселю? Дровами. Газ дорогий. Ми готові. А чим зігріваєте свою оселю? Ми дровами трохи. Чоловік палить тут котельні, щоб тут палили всі, що там ще в нас є, поліклініка, там лікарня. Державні установи. Нічого, будуть готові, все буде палитися дровами. Чи ми готові? Ну, я не знаю. Ми, в принципі, готові, але те, що ми чуємо за ціни, то... А чим опалюєте своє житло? Котлом, газом. А чи шукаєте якусь альтернативу опалювання? Так, у нас, в принципі, у нас в хаті був п'єць, але ми його розвалили, а тепер жалкуємо про то. Ні, якраз рихтуюся, але трошки немає часу, вибачте. А чим будете опалювати своє житло? Газом. А чи шукаєте альтернативу цьому опалюванню? Альтернативу на квартирі на 4-му поверсі, я думаю, тяжко знайти. Хіба ковдра тепла. Дякую. До побачення. Я готова. А чим опалюєте своє? У мене своє опалення. Дякую. Моя дочка недавно включила опалення, але вони мерзли трохи. А чим опалюють? Я? Газом. Тенісний клуб «Олімп», президентом якого є Роман Мерещак, організував тенісний турнір «Осінній кубок». Мої вітання усім, хто нас сьогодні дивиться. Такої гарної осінньої золотої пори ми знаходимося у парку здоров'я, де учасники тенісного клубу «Олімп» беруть участь у осінньому турнірі. А як усе відбувається, ходімо дізнаємось. Зараз у нас пора золотої осені, дійсно, деньки золоті. Ще трошки, може, ще й бабине літо повернеться, і цю погоду ми використовуємо для того, щоб знову вивести діток на свіже повітря. Всі вони дуже охоче захоплюються тенісом,
І ми створюємо для цього всі можливості. Зараз на корті проходить турнір «Осінній кубок», де учасники поділені на 4 категорії – до 10, до 12, до 14, до 16 років. Зараз на корті виступає категорія до 12 років, сьогодні день півфіналів. Турнір продовжиться ще в суботу і завершиться вже недільного дня. А які призи очікують переможців? Переможців традиційно очікують грамоти, нагороджуються всі учасники, незалежно від зайнятого місця. А призерів чекають медалі, комплекти медалей, ну і відповідні підготовлені до цього належні кубки, які будуть хорошою пам'яткою для діток і стимулюватимуть їх подальший ріст. Розкажи, будь ласка, як сьогодні відбувалися змагання? Було дуже мені важко виграти. Перший раз я знесилилась, я думала, що я програю, але все-таки я вже в фіналі, ну, мені вже якось випустилася з душі. От така, зібралася? Так. Туга така була на душі, що хочеться виграти, і от я в фіналі, і я дуже щаслива. Спочатку все йшло добре, ну а потім щось я дуже погано почав грати, ну і програв турнір. Бажаємо тобі успіхів у майбутньому. Дякую. Як на Золочів.нет повідомляли раніше, помер учасник АТО із села Почапи Золочівського району. Згодом стало відомо, що у селі Почапи чоловік підозрюється у тому, що побив односельчанина. Від отриманих травм потерпілий помер. Чи затримано підозрюваного та яке покарання йому загрожує, кореспонденти Золочів.нет дізналися у поліції. Чи правда, що покійний був учасником АТО? Все вірно. Потерпілий був учасником антитерористичної операції 8-го. Жовтня 2021 року в селі Почепи між односельчанами відбувся конфлікт, в результаті якого підозрюваний наш тепер наніс йому численні тілесні ушкодження, внаслідок яких настала смерть. На даний час підозрюваний знаходиться під вартою, йому обрано запобіжний захід Золочівським районним судом і повідомлено про підозру в скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Міра покарання – це є позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. 11 вересня дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Єлиховичі Золочівського району. За попередніми даними, автомобіль збив пішохода. З тілесними ушкодженнями пішохід потрапив до реанімаційного відділення однієї з львівських лікарень. Як повідомили джерела Золочів.нет, після скоєння ДТП авто покинуло місце події. 11 жовтня 2021 року за повідомленням представники поліції виїхали в село Єлиховичі Золочівського району, де було виявлено пішохода, який знаходиться на узбіччі дороги. В подальшому при проведенні огляду місця події встановлено, що вказаний факт відноситься до дорожньо-транспортної пригоди, встановлювалися всі обставини його скоєння, а також особу водія та транспортний засіб. Проведеними заходами було встановлено як і водія, так і місце знаходження транспортного засобу. В даний час транспортний засіб знаходиться в Золочівському відділі поліції вилучений. Проводяться слідчі дії з метою встановлення самих обставин ДТП. 14 жовтня на Золочівщині відбулася вже традиційна зустріч мисливців Ясенєвецької первинної організації. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні тут відбуватиметься, до чого ведеться така активна підготовка? Дякую. Сьогодні ми святкуємо Покрови, День захисника Вітчизни. Ну і тут ми в тому місці знаходимося, де 3 роки тому ми посвятили те місце, поставили хрест в честь загиблих дивізії СС Галичина. І сьогодні з'їжджаються мисливці з району організації первинної. Крім того, приїдуть гості, будуть з Бучка, з Бродів, з Тернополя. Ну, наші друзі, які ми полюємо часто. І ми сьогодні святкуємо День Покрови, День захисника Вітчизни. Ну, і так, знаєте, в нас таке бажання, щоб то ще було і День мисливців. Розкажіть, будь ласка, про вашу діяльність та про події, які сьогодні відбуватимуться. Ну, дякувати Богу, рік прийшов. Прошлого року ми тут з вами здибалися, пам'ятаєте? Теж була погода, трошки було, правда, тепліше. Які події? Сьогодні, як завжди, 14-го, ми святкуємо створення нашої первинної організації, але так все впало, що того року 100 років
УТМР, Української організації мисливців, добровільної організації мисливців і рибалок. І то ми так вже приурочили, вирішили зробити таку невеличку ватру. Кликнули своїх знайомих, мисливців Золочівського району, обіцялися, хлопці з Тернополя приїхали, буські хлопці їдуть. Ну, хоч вони тепер Буск, по-моєму, теж наш район, так? Так, теж виходить, ну, трошки так виходить, ну, то нічого менше з тим. І будемо трошки святкувати. Традиційно щороку 14 жовтня на свято Покрови Пресвятої Богородиці, день створення Української повстанської армії, мешканці Золочівщини відвідують музей Криївку вояків ОУН-УПА біля села Гаверечина. Музей Криївка вояків ОУН-УПА біля села Гаверечина урочисто відкритий до 65-ї річниці УПА у 2007 році. Музей Криївка – символ національної гордості, стало місцем шани полеглих героїв Української повстанської армії. На цьому місці загинув героїчною смертю в боротьбі за волю України в ніч з 17 на 18 лютого 1947 року на 26-му році життя Іван Керницький, референт Краєвої округи ООН, псевдо Крилатий. Сьогодні представники різних поколінь, гості з усіх областей України, зарубіжні делегації відвідують музей Криївку. Щороку 14 жовтня, в день УПА, жителі Золочівщини приходять сюди на спільну молитву за полеглих бійців за волю України. Хотів би на початку процитувати слова, які дуже часто повторяла моя вчителька з історії. Це не є її слова, але вона дуже їх любила повторювати. Той, хто не знає свого минулого, не вартий свого майбутнього. Знаєте, для мене, як тоді ще, напевно, учня середньої школи, ці слова не надавали якогось великого значення. Але, власне, сьогодні, стоячи тут, на цьому історичному місці, місці пам'яті, в особливий спосіб також десь, будучи в сьогоднішньому торжестві свята Покрови Пресвятої Богородиці, також десь роздумую над цими словами. І справді вони мають дуже велике і глибоке значення для кожного з нас. Адже якщо ми побачимо від самих початків нашої історії Київської Русі, ще князь Ярослав Мудрий у церкві Благовіщення, що є зараз Золотими Ворітьми, також віддав усю руську землю під покров Пресвятої Богородиці. З покровом Пресвятої Богородиці особливо десь було переплетені сторінки нашої української історії та нашого козацтва. Особливий спосіб повстанські війська також віддавались під цей покров Пресвятої Богородиці. Власне, сама подія хоч і не відбулася на наших теренах, тут на руських землях, українських територіальних землях, але дуже тісно є для нас близькою. Бо, власне, ця подія пригадує нам, що ті, хто прибігають під покров Пресвятої Богородиці, розуміючи, що десь такими своїми чисто фізичними силами вже не здатні боротися проти ворога та супостата, і прибігаючи під її покров, все ж таки здатні вибороти цю перемогу та незалежність. І, власне, тому зібрані сьогодні ми тут вшанували молитвою всіх тих, хто віддали своє життя за волю та незалежність нашої батьківщини. Сьогодні я звертаюсь до людей, щоб мир у світі пильно берегли. В душі моїй горить пекельний біль за всіх усіх, яких не повернуть. І крик душі лунає звідусіль. Вони до нас ніколи не прийдуть, тож станьмо всі і голови схилім. Згадаймо тих, що йшли через фронти, і з вдячністю хвилину помовчим. Наш батько Бандера, ми вірні сини, за волю і правду боролись і ми. Військовослужбовці військової частини А-2562 вітали з Днем захисників та захисниць України. Дякуємо вам, захисники, за те, що бережете Україну. Слава Україні! Героям слава! Вітаю особовий склад полку з Днем захисників та захисниць України! З 2015 року указом президента України 14 жовтня було визначено як День захисників України. За цих 6 років наші Збройні Сили
пішли далеко вперед. Хотів би вшанувати зараз хвилиною мовчання тих військовослужбовців, тих захисників і захисниць України, які втратили своє життя внаслідок захисту незалежності та суверенітету нашої країни. Прошу поминути. Сьогодні я хочу бажати для всіх вас у передодні свята побажати вам наснаги до життя, щоб виклики, які лягають на плечі для сьогоднішнього військового, завжди були благословенні молитвами простих людей за ваше щасливе служіння, служити для своїх ближніх. Це свято, яке символізує любов і шану людей до захисників і оборонців рідної землі. До всіх тих, хто своїм обов'язком вибрав захищати свою власну землю. Це свято, яке єднає нас усіх. Свято всіх тих, хто любить Україну. Це свято тих, хто душою і тілом відчув приналежність до найбільш такого знакового обов'язку захищати батьківщину. Колектив Червоненського вищого професійного училища радо вітав із святом Покрови, Днем українського козацтва, Днем УПА та Днем захисників і захисниць України патріотичним флешмобом. Напередодні із нагоди перелічених свят колектив Червоненського вищого професійного училища вітає громадськість Золочівщини із тими прекрасними днями. І зичимо всім в ці дні відчуття єдності. Єдності із нашими хлопцями, які кров'ю своєю сьогодні на східному кордоні України продовжують писати літопис наших українських звитяг. Єдності із нашою історичною минувщиною. Гордості за прекрасну славу українського війська і її патріотичних синів. Слава Україні! Героям слав! Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або коштами у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніші, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті zolochev.net. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Будьте здорові! До зустрічі!